Харківська музично-театральна бібліотека презентує Оля Треквієм, присвячений українському диригенту, народному артисту України, професору Анатолію Васильовичу Калабухіну. Останній день червня став особливо сумним. До жаху на серці від жертв війни додалась важка звістка про втрату одного з найвідоміших і найвпливовіших диригентів України, легендарного педагога, почесного громадянина міста Харкова Анатолія Калабухіна. Багаторічний очільник кафедри оперної підготовки, диригент, який у 92 роки ще виходив на сцену Харківської філармонії і диригував нові програми, музикант, який завжди прагнув вивчати нові твори, ставити нові опери та завжди підтримував молодь. Слова суму за Анатолієм Васильовичем Калабухіним заповнили інтернет-сторінки харків'ян і діячів мистецтва по всьому світу. Давайте згадаємо його життєвий та творчий шлях. Серед музично-виконавських професій диригент чи не найскладніша. Вона вимагає не тільки особливих музикантських здібностей, темперамент, фантазії і раціонального мислення, ерудиції та техніки, а ще й наявності лідерських амбіцій, щоб вміти вести за собою творчий колектив. Усі ці характеристики притаманні Анатолію Васильовичу Калабухіну. У контексті сучасного мистецтва України його ім'я є відомим як симфонічним, так і оперному диригента, а пізніше як успішного керівника однієї з найстаріших на наших теренах оперних студій, створених з метою професійної підготовки оперних співаків. Він народився 21 червня 1930 року у місті Луганську в сім'ї робітника. Дід і батько працювали у котельному цеху паротягобудівного заводу. Мати Клавдія Леонідівна у пекарні. Вихідцю з робітничої родини належало ніби повторити трудовий шлях батька і діда на заводі. Але все вирішилось інакше. Під час війни на 12-й день народження мати подарувала сину мандоліну, на якій він підбирав мелодії улюблених пісень на слух. З 1945 року по 1948 рік він навчався у Луганському музичному училищі по класу домбра. У 45-му році в Луганськ після демобілізації повернувся відомий музикант Сергій Артемович Васильєв, який до війни керував оркестром народних інструментів. Анатолію Васильовичу, тоді ще юнаку, майбутньому диригенту, стало відомо, що Сергій Васильєв створює у будинку піонерів оркестр народних інструментів. І він звернувся з проханням прийняти його у оркестр. До цього моменту юнак не знав нотної грамоти. Васильєву було доручено відновити роботу музичного училища, і він запропонував юнакові потім вступити у клас домри, де він і провчився 3 роки. А з 1948 по 1953 рік Калабухін вже студент Харківської державної консерваторії. У 1953 році він закінчив Харківську консерваторію як домрист по класу Лисенка і диригування навчався в класі Дорошенка. Про це трохи докладніше. У травні 1948 року в Луганськ приїхав Микола Трофимович Лисенко, завідувач відділу народних інструментів Харківської консерваторії. Познайомившись з юнаком, він запропонував йому вступити до Харківської консерваторії. «Ви зможете не лише займатися у мене за фахом, а й отримаєте можливість вивчати диригування у прекрасного викладача Константина Дорошенка». В той час ще існувало положення, згідно якому студент, який закінчив повний курс навчання, мав 2 роки відпрацювати за призначенням. Воліючи не втрачати час після отримання освіти саме училища, Анатолій забирає документи після 3-го курсу і успішно складає вступні іспити до Харківської консерваторії. У 1948 році він був зарахований на факультет народних інструментів. У перелік обов'язкових предметів входило і диригування. Зустріч з талановитим музикантом, вчителем з великої літери Константином Леонтійовичем Дорошенком, який до війни стояв за диригентським пультом Харківського театру опери і балету, визначила подальшу професійну долю Калабухіна.
Мені пощастило в пору свого професійного становлення зустріти людину енциклопедичних знань в галузі літератури, живопису, графіки, а й про музику він судив як про загальнолюдську релігію. Ми сиділи в його великій кімнаті на вулиці Римарській з печкою-буржуйкою, від пологи до стелі заставлений книжками і нотними збірниками, і розмовляли. Власне, говорив здебільшого він, а я сидів і слухав, добре розуміючи ціну невимушеним бесідам, отримуючи колосальну кількість необхідної інформації для майбутньої професії диригента. Ось так згадує Калабухін свого вчителя. Вже на четвертому курсі консерваторії керівник студентського оркестру і головний диригент симфонічного оркестру Харківської філармонії Ізраїль Гусман та головний диригент Харківського академічного театру при балету імені Лисенка Петро Славінський одночасно запропонували молодому диригентові місце асистента. І Анатолій погодився паралельно працювати з двома оркестрами. А ось що він сам казав. Где-то через дві тижні ко мені підійшов главний дирижер оперного театру нашого Харківського, Петр Михайлович Славінський, і з укором сказав: ну, звісно, як у Гусмана, ви можете бути асистентом, а у мене ні. Я кажу, я і у вас буду. И таким образом я стал ассистентом у двух ведущих дирижеров Харькова. Він був універсальним диригентом як в інструментальному, так і в оперному жанрі. У 1953 році він почав працювати диригентом Харківського державного академічного театру опери і балету і одночасно викладачем Харківської державної консерваторії. Через рік після завершення вищої освіти молодий диригент підготував свій перший самостійний спектакль. Дебютом став балет Чайковського «Лебедине озеро», який, до речі, ознаменувався першим виступом в Харкові ще однієї знакової постаті чудової балерини Світлани Коливанової. Таким чином, рання творча зрілість свідчила про неабиякий талант молодого диригента Калабухіна. З 1968 по 1973 рік він працював головним диригентом симфонічного оркестра Харківської філармонії. У 1973 році він був призначений головним диригентом Харківського академічного театру опери і балету. А з 1978 року працює завідувачем кафедри оперної підготовки Харківського державного інституту мистецтв імені Котляревського, нині університету, а також водночас і диригентом театру опери і балету. У 1990 по 2009 роки він є головою Харківського відділення Національної всеукраїнської музичної спілки. У театрі і оперній студії Харківського державного університету мистецтв він здійснив постановки близько 100 оперних і балетних вистав. Серед них такі музичні твори, як «Тарас Бульба», «Утоплена», «Назар Стодоля», «Пікова дама», «Чародійка», «Любов до трьох апельсинів», «Дуеня», «Дон Жуан», «Аїда», «Бал маскарад», «Самсон і Даліла», «Альпійська балада» Губаренка та багато-багато інших. Серед тих, хто отримав фах оперного співака під керівництвом Анатолія Калабухіна, такі народні артисти України, як Олександр Востряков, Гізела Ципола, Геннадій Калійкін, Валентина Дорошенко та багато інших. Понад 300 оперних співаків пройшли школу Калабухіна, і він їм відкрив музичні таємниці класичного мистецтва і радив завжди виявляти емоційний підтекст кожної партії. Неодноразово також гастролював з Хатобом у країнах Східної Європи. Працюючи з оперною студією, Калабухін намагався братися за вистави, які ще не ставились у нашому місті. Він прагнув, аби випускники були готові до зустрічей з музикою сучасників. У репертуарі самого Калабухіна велика кількість творів класичної і сучасної симфонічної музики, серед яких твори практично всіх харківських композиторів.
Його дружина Яценко Ірина Дмитрівна, вона також була оперною співачкою, народною артисткою України і солісткою нашого театру опери і балету. І також була професором Харківського університету мистецтв. Підкреслюючи роль біографічного методу при вивченні значення особистості митця, слід вказати на обставини його професійного виховання. А у Анатолія Васильовича це були добрі вчителі. Тому він не лише успадкував великі критерії класичного мистецтва, а й розвинув його засади в нових соціокультурних реаліях. І вже на ґрунті спадкоємності диригентської професії, як роду традицій, відбувались інноваційні пошуки у умовах певних викликів часу. Музичний театр, навчальна аудиторія або оперна студія при університеті мистецтв – то вже для нього було не так важливо. Які ж властивості Клабухіна-диригента дозволили йому стати лідером? Ну, по-перше, це величезна внутрішня життєва сила. Усі, хто спілкувався з Клабухіним під час репетиції на сцені чи в навчальній аудиторії, відзначають, що він випромінює величезну енергію, волю на творчий процес в колективі. По-друге, його кредо залишилось незмінним протягом всього його життя. Індивідуальний підхід до кожного виконавця, що й дозволило народжувати творчі ідеї, втілювати проекти, встановлювати власне бачення концепції музичного твору чи спектаклю. Саме ось такий мікс дає поштовх у творчій вирі і подальший розквіт його таланту. Писали багато, так, зокрема, в енциклопедії сучасної України. І сподіваємось, що достойні дослідження його творчості у нас ще попереду, і особливо університет мистецтв віддасть данину такому вчителю, який виховав цілу плеяду митців. І ця розмова про Анатолія Клабухіна в нас не остання. А ось що він сам казав у своїх відеоінтерв'ю. Давайте подивимось. Різні нюанси, різні штрихи у музикантів. Все це треба об'єднати, об'яснити оркестру і заставити зробити, іменно заставити зробити те, що ти хочеш. Тож не прощаємось цією темою. Слідкуйте за нашими новими матеріалами і до зустрічі на нових заходах нашої бібліотеки. Дякуємо за увагу.